Жіночі громадські організації області об'єднались в коаліцію і готуються відкрити представництва в 10 громадах Хмельниччини. Проект реалізується в рамках програми Українського фонду «Голос жінок і лідерство України». Ініціатором є Летичівська районна громадська організація «Надія» та громадська організація «Жіночий хаб». Цей проект дає можливість залучити багато жінок і збільшити можливості саме в територіальних громадах по реалізації ініціатив жіночих і по підтримці взагалі по створенню рівних можливостей у суспільстві. Мета проєкту – об'єднання активних жінок для обміну досвідом, навчання, а також розробки та впровадження спільних адвокаційних кампаній. Цей проєкт довготривалий, він буде 4 роки, так що в нас роботи ще не почати край, це тільки початок таких невеличких міні-грантів. Зараз ми працюємо над другим грантом, над селом Суслівці. Дуже цікаве село, там дуже багато люди займаються ремеслами і дуже хочемо створити таку українську хату, хату або музей хліба. Жінки вірять, об'єднавшись в коаліцію, вони зможуть допомогти у вирішенні проблем у громадах. Анастасія Луцюк, Валерій Телиховський. Новини міста.